У музеї історії України у Другій світовій війні із самого ранку кипить робота. Попри 30-градусну спеку, фахівці виконують висотні роботи, демонтують старі пластини на щиті. Біля підніжжя монументу уже готуються до підйому величезного герба України. Зараз йдуть підготовчі роботи там. Ми його готові прийняти вже, ну, як воно вийде, звісно, ну, ми готові його прийняти, підняти наш герб України. Після того, як ми зняли герб Радянського Союзу. Люди є нанизу, тут підготовлюють, щоб його застропити, щоб воно все пройшло, як то кажуть, благополучно. І наверху підготовлюють, як його і прийняти, там і закріпити. Отакі роботи нас зараз проходять. Нову окрасу монументу привезли сюди напередодні з майстерні, де створювали тризуб. Його ретельно спакували, завантажили на трал для перевезення і провезли вулицями Києва. Розміри тризуба – це 4,5 на 7,5 метрів, вага до 500 кілограм. Власне, йдеться в даному випадку не стільки про вагу, як про великі розміри. Але я думаю, що це черговий, але не останній етап, з яким впорюються і підрядники, і всі ті, хто до цього причетний. Мешканці і гості нашої столиці, і весь світ – побачить на щиті тризуб. Будемо все робити для цього. Герб виготовляли близько місяця на київському підприємстві із нержавіючої сталі вітчизняного виробництва. Автор проєкту нам розповів, після встановлення колір тризуба може трохи відрізнятися від решти монумента. Втім, згодом буквально зілється з усією конструкцією. Він вистоїть тисячу років. Йому, цьому символу, знаєте, символічна така річ, що символ Володимира Хрестителя, який більше тисячі років назад був створений і був на печатці, князя, головного володара величезної держави Київська Русь, він зараз символічно встановлюється в самому центрі Київської Русі, в самому центрі столиці Київської Русі України. Це дуже символічно, тому що це наш переможний талісман. Новий талісман уже зовсім скоро має прикрасити щит батьківщини-матері. Нині триває підготовка до фінального етапу встановлення гербу. Півтонну конструкцію закріплять на лебідках, піднімуть на висоту щита, і вже там, вгорі, почнеться кропіткий процес приварювання тризуба на місце, де раніше були серп і молот. Треба це його закріпити, повністю все обварити, щоб вода нічого не поступала. Тільки кажеться, вроді, що воно там його підняв, там, приліпив. Там. Ну, будемо старатися зробити його як можна швидше, ну, до 24 числа ми це все зробимо. Піднімати тризуб на щит батьківщини-матері планують у найближчі години. Однак фахівці попереджають, що на хід установки впливає низка факторів. Зокрема, сьогодні вже кілька разів доводилося призупиняти роботи через повітряну тривогу. Також додають клопоту періодичні пориви вітру, які ускладнюють роботи на висоті. Ми залишаємося тут і слідкуватимемо за розвитком подій. Ніна Коломієць, Богдан Савруцький, Василь Мінощуков. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.